Вітаю вас на календарі 25 липня. В ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Сесія Ужгородської міської ради. Важливі рішення. Проблеми з комунальними послугами обурені жителі. Судові справи, затягування процесу, вакцинація, ситуація на Закарпатті, квітковий бізнес, краса на продаж. Від початку поточної доби бойовики один раз порушили безстрокову заборону на використання будь-якої зброї. Про це станом на 7 ранку 25 липня повідомив штаб ООС. В районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Північ» противник здійснив один обстріл із ручного протитанкового гранатомету та великокаліберного кулемету. В результаті один військовослужбовець отримав поранення, доповіли у штабі. Повідомляється, що 24 липня збройні формування Російської Федерації та її найманці дотримувалися сталого режиму припинення вогню. Об'єднані сили надійно контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню. Станом на 22 липня 2019 року платники Закарпатської області сплатили до бюджету 160,5 мільйонів гривень військового збору. Порівняно з відповідним терміном минулого року надходження цього платежу зросли на 19,5 мільйона гривень. Лише у червні цього року мешканці регіону сплатили 31 мільйон 200 тисяч гривень патріотичного збору. І це на 2,4 мільйона гривень більше, ніж торік. Військовий збір запроваджено в Україні із серпня 2014 року як додаткове джерело фінансування і підтримки армії. Ставка цього платежу становить 1,5% доходів, які підлягають оподаткуванню. Платниками військового збору є фізичні особи, резиденти та нерезиденти, які отримують доходи в Україні. Відповідальними за сплату збору до бюджету при нарахуванні доходів у вигляді заробітної плати на користь платника податків є роботодавці, повідомляють у ГУДФС у Закарпатській області. Офіційно здали. Члени ОВК номер 72 із центру у місті Тячів першими із Закарпатської області приїхали до Києва, аби здати протоколи. Як розповів нам телефоном із столиці член комісії Іван Деяк, на їх округу із відривом переміг Василь Петьовка. А от результати голосування на одній із дільниць селища Солотвино визнали недійсними. Ми приїхали сюди в 7 ранку, нормально, як кажуть, витримали черги, витримали перевірку протоколів, проштампували, здали протоколи, перевірили тут на правильність заповнення. Ну як, ну на тих цифрах, що у нас є, розумієте? Бо тому що були протоколи запаковані з Тячова, ну і все, воно було в електронному виді, все зійшлося, перевірили, все в порядку. Дорога тяжка, ми саме дальня точка на Україні. Ну кажу, можете відмітити, що ми перві. На 24 липня офіційно завершилося засідання окружної виборчої комісії 68-го виборчого округу, до якого входять Ужгород, Ужгородський район та місто Чоп. Протягом трьох днів із вечора неділі до вечора середи члени комісії опрацьовували протоколи дільничних виборчих комісій округ. Нині остаточні дані оприлюднені на сайті ЦВК, самі протоколи вже доставлені до центру виборчкому для подальшого офіційного оголошення результатів. Отож, переможцем виборів на одномандатному виборчому окрузі номер 68 став народний депутат 8-го скликання Роберт Горват. Його результат – 14 274 голоси або 19,75% від загальної кількості тих, хто проголосував. Друге місце у представника партії «Слуга народу» Олександра Пекаря. За нього проголосували 14 092 виборці – це 19,5%. Третій самовисуванець Андрій Андріїв із результатом 12 788 голосів, що складає 17,7% від загальної кількості виборців, які проголосували. Поліція перевіряє заяву про підкуп виборців у Великому Березному. Закарпатська поліція розпочала вже 14 проваджень щодо можливих порушень виборчого законодавства. 24 липня у поліцію Великого Березного надійшли з прокуратури матеріали кримінального провадження, внесеного в ЄРДР за частиною 2 статті 160 Кримінального кодексу України «Підкуп виборця». Один із місцевих кандидатів у депутати звернувся із заявою про те, що на ДВК у Великому Березному один із членів комісії вела список осіб, які проголосували на окремому аркуші паперу. На думку заявника, ці виборці повинні були отримати грошові кошти від невстановлених осіб за свій голос. Слідство у справі триває. В Ужгороді відбулося друге пленарне засідання міської ради. Розглядали земельні питання, виділення фінансування на реалізацію низки програм. Також міські обранці дозволили Коритнянській сільській раді виплатити борг за умови реструктуризації. Більше про все у сюжеті моїх колег.
Обласний центр Закарпаття на 98% не пристосований для людей з фізичними вадами. Тож вже з наступного року буде діяти програма «Ужгород – місто доступне для всіх». Для цього з міського бюджету планують виділити 5 мільйонів гривень. У розробці проекту брали участь спеціалісти та громадські організації, які опікуються людьми з особливими потребами. Через інтерактивну електронну карту наносити всі об'єкти інфраструктури міста, які будуть облаштовані для людей з особливими потребами. Сюди і пандуси входять, і звукові переходи, і відповідне фарбування переходів для слабозрячих людей. Зокрема, міська рада прийняла рішення про реструктуризацію боргу Коротнянської сільради, яка близько 20 років винна більше 17 мільйонів гривень за водопостачання. Тож, за угодою, сільська рада сплачуватиме близько мільйона гривень щороку з урахуванням індексацій та відсотків. Всі умови, які прописані, вони лише покращують ситуацію відносин між водоканалом і Коротнянською сільською радою. На засіданні депутати також піднімають питання про виділення фінансування на реалізацію громадських бюджетів. Міський голова запевнив, проекти, які підтримали жителі міста, які пройшли експертизу, будуть реалізовані цього року. Дискусію викликали встановлення валідаторів у місцевих маршрутках. За словами Ігоря Фартушка, до кінця року вони мають з'явитися у громадському транспорті. Програма прийде до стадії завершення, банк працює, оператор наш вже випущено понад 10 карток. Роздано людям, зараз опускаються картки пільгові для пільгової категорії громадян, які будуть також роздаватися безоплатно. Валідатори закуплені, частина їх вже встановлюється на нові автобуси у Львові. А от для капітального ремонту доріг міська рада прийняла рішення взяти кредит 15 мільйонів гривень. Тож найближчим часом для банківських установ оголосять тендер. Строк кредитування на один рік з можливістю його погасити достроково. Цей проект у нас готовий. Виготовлений з висновками позитивної експертизи до вулиці, до проспекту Свободи, на ділянці від вулиці Легоцького, Грушевського і аж до проспекту Свободи. На початку 2020 року повернути ті кошти, які у нас вже є кошти в міському бюджеті, але в зв'язку з тим, що немає 105% переконання, ми фактично не маємо коштів, не маємо доступу до цих коштів для того, щоб їх перерозподілити. Також міські депутати підтримали ряд земельних питань та виділили більше 20 мільйонів гривень на купівлю будинків сімейного типу. На цей рік із держбюджету виділили 4 мільйони гривень, з міського – 1,9 мільйонів гривень. Земельні майнові бюджетні питання розглянули на сесії Мукачівської міської ради. Більше про хід засідання у наступному сюжеті. Перед початком обговорення основних питань порядку денного виступив Олександр Переста з інформативним звітом по роботі комісії щодо реконструкції будівлі ЦНАПу. Разом з комісією було вирішено надати забудовнику можливість продовжити роботу до 30 жовтня. На нашому розпочинку комісії, що навіть цей термін, який ми надали, не дасть можливості виконати і запустити об'єкт, здати в експлуатацію, якщо на об'єкті будуть працювати двоє, троє або п'ять працівників. Дирячий план обіцяв, що на протязі тижня у нього на об'єкті будуть працювати 25-30 чоловік. У нас є рекомендації, якщо не будуть виконані роботи згідно графіка, будемо виходити з пропозицією про заміну підрядчика виконання робіт на об'єкті ЦНАПу. Ігор Гусєв, військовий комісар, повідомив про початок зборів військовозобов'язаних в період з 23 вересня по 2 жовтня. Залучати планують всіх придатних до служби в армії віком до 60 років. Збори будуть проводитись на базі нашої військової частини, АР-15-56, тобто Мукачево нікуди виїжджати людям не потрібно. Вони всі будуть проходити тут збори і відповідно на ділянці Мукачевської ділянки полігону АР-15-56 будуть проводити заняття з виконанням практичних стріл і практичних занять. А проходження зборів призивистам гарантується збереження їхнього місця роботи, державне страхування на час зборів. Вони забезпечуються безкоштовно формою, харчуванням, проживанням та медичним обслуговуванням. Крім того, резервіст має можливість на таку укладання контракту вибирати собі термін проходження контракту військової служби військової частини терміном від 6 місяців до відповідно терміну до 5 років. Найбільше питань порядку денного стосувалось передачі, надання, вилучення чи продажу земельних ділянок. Наприкінці сесії внесли зміни до місцевого бюджету згідно попередньо розглянутих питань та розподілили кошти згідно програм розвитку. Беручи до уваги пропозиції головних розпорядників коштів місцевого бюджету, пропонується розподілити залишок коштів, що склався на 1.1.2019 року по спеціальному фонду бюджету
суми 448 тисяч гривень, спрямувавши його на реалізацію програми покращення екологічного стану в місті Мукачево. Також здійснити перерозподіл коштів у межах загального обсягу бюджету за головними розпорядниками коштів місцевого бюджету по загальному та спеціальному фонду, в тому числі за рахунок податків розвитку, спрямувати кошти в сумі 410,5 тисяч гривень на реалізацію програми сприяння створенню та діяльності ОСВБ, 700 тисяч гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного каналізаційного господарства. Також затвердити зміни до розподілу коштів на здійснення заходів фінансування, яких проводиться за рахунок коштів бюджету розвитку, та зміни до розподілу додатків на реалізацію місцевих програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. А після закінчення сесії пообіцяли вирішити звернення мешканців, що страждають на алергію через цвітіння амброзії по вулиці Яблуневського. У Чехії автобус із закарпатськими заробітчанами потрапив у ДТП. Загинула жінка. Транспортна пригода трапилася між населеними пунктами Прічина та Петровіця. За інформацією чеських правоохоронців, водій мікроавтобусу не відреагував на заборонені сигнали світлофору на залізничному переїзді і спробував проскочити його швидше за поїзд. На жаль, йому це не вдалося, і він здійснив зіткнення із рейковим автобусом. Станом на сьогодні всі постраждалі в ДТП українці, окрім однієї людини, виписані з лікарні. За словами Валерія Борисова, консула посольства України у Чеській Республіці, аварія сталося ще 13 липня, тому з того часу більшість постраждалих вже не у лікарні. Нами надано повний супровід у цьому ДТП. Постраждалі всі українці, один водій та 4 пасажира. На жаль, одна людина загинула, її тіло 18 липня вже переправили на батьківщину. Станом на сьогодні двоє громадян вже виписано з лікарні, один ще знаходиться на лікуванні. Його життю нічого не загрожує, він пішов на поправку, розповів консул Валерій Борисов. Що стосується постраждалих, серед них була і дитина. Вона 2 дні знаходилася у лікарні, але теж вже виписана. Консул додає, що водія наразі затримано, він знаходиться під вартою. Іде розслідування. Не завершується хвиля обурень від жителів у селищі міського типу Дубове. Жителі вулиці Гагаріна-Подольського зібралися разом, щоб показати свою позицію щодо стану вулиць та будинків, де вони проживають. Побували на місці і наші колеги, тож далі більше. Проблем вистачає, зазначають мешканці цих будинків. На стан доріг вже й не звертають уваги. Та на деякі проблеми просто неможливо закрити очі. Я звертаюся до ЖКО, яке нічого не робить. Подивіться на наш будинок 12-й, криша випадає. Цих днів була б туча недавно, нам упала дошка на машину. Якщо на дитину впаде, хто за це буде відповідати? Я прошу зробити кришу. Ви бачите, які у нас криші не поремонтовані, все висить, все в рівному стані, люди платять. За все, у ЖЕК, я не знаю чому. От бачите, площадки дитячі для того, щоб зробити, щоб діти мали де погратися, це все за свої власні кошти. От наші жителі зібралися, ми зібрали за власні кошти, все зробили. Незадоволені мешканці цієї житлової зони і станом труб. До відсутньої води додається ще й жахливий стан водопровідних систем. Люди зазначають, що ремонтів трубопроводу не було вже багато років і доводиться встановлювати все за власні кошти. Той водоканал. У нас 47-48 років трубам, загальним трубам, які йдуть по центральній дорозі. Ще коли був СССР, тоді було побудовано цей водоканал. Його треба міняти, тому що багато поломок і вода не доходить. Якщо у підвалі якесь щось сталося, чи щось комусь, чи якийсь цей, значить людина має власноручно за свої власні кошти це все вирішувати. Звертатися в ЖЕК – це рівнозначно, що нічого не відбудеться. Ми змушені були купляти свої баки. Це моя бочка повністю пуста. Це сусід закупив собі, використав таку кількість води. Я у цій бочці води не було вже півтора місяця. У мене згоріла безбашенка, я прямо не маю чим викачати воду. У нас ми маємо і свою скважину, але згоріла безбашенка і все. Звертались до ЖКХ активно. Було багато запитів та їх ігнорують. Майже нічого не роблять, а якщо і проводяться роботи, то лише після неодноразових звернень. Ми просили вишку, вони ходили, стукали, я коли казала, подивіться на кришу до нас, вони нічого не можуть і зробити. Да. У них немає вишки, у них немає коштів, ми просили хоча б вишку. Будь ласка, дайте нам вишку, ми зробимо кришу, але дайте нам вишку. І все, бо там не можна людей або лізали, як там можна вилізти. Були таке, що коли каналізація, чесно кажучи, десь вони відкачували ці все відходи, але це, знову ж таки, це треба нам неодноразово звертатися до них. Спробували ми звернутися з цими питаннями до голови селищної міської ради Василя Носи. Завітавши до сільської ради, ми нам повідомили, що на робочому місці голови немає. Не змогли ми з ним зв'язатися і по телефону.
Журналісти телеканалу М-Студіо будуть слідкувати за вирішенням цього питання. Тож більше дивіться вже в наступних випусках новин. Вчора в Ужгородському міськрайонному суді відбувся розгляд клопотання адвоката підозрюваної щодо застосування до 20-річної дівчини запобіжного заходу, не пов'язаного з утриманням під вартою, тобто домашній арешт або заставу. Нагадаємо, за попередньою ухвалою суду дівчина тримається під вартою без можливості внесення застави до 13 серпня 2019 року. Однак, заслухавши доводи сторони захисту та обвинувачення, врахувавши позицію потерпілої сторони, слідчим суддею прийнято рішення відмовити у задоволенні клопотання щодо зміни запобіжного заходу. Відтак судом постановлено ухвалу, відповідно до якої підозрювана триматиметься під вартою до 25 серпня 2019 року. Нагадаємо, жахлива ДТП сталася на Слов'янській набережній 15 червня. По стану Олександра, який постраждав у цій ДТП, є хороші новини. Він вже спілкується із людьми та кожного дня виїжджає на прогулянку на візку. Вже третій рік тягнеться розгляд судового позову Ольги Білащенець. Чому розгляд затримують та про всі деталі справи дізнавались наші кореспонденти. Вже втретє у залі судових засідань позивач Білащенець Ольга намагається вибороти свої права та поновитись на посаді. Між тим, головний відповідач, представник центральної районної лікарні, вирішив не приходити, хоча й був про засідання належним чином повідомлений. Звільнили мене по скороченню штатів. Це стаття 40 Кодексу законів про працю, пункт 1. Це, ну, я вже, напевно, повторяюся, що це єдина стаття, яка вимагає дуже чіткого виконання процедури звільнення. Так як я була по цій статті звільнення, а не була дотримана ні одна стаття від самого початку до самого кінця, навіть до виплати, до запропонованих мені посад була вона з порушеннями. Тому я звернулася із позовною заявою до судів. Двічі справі не давали руху, і тому вже під час третього позову для успішного завершення справи був залучений адвокат. Справа в тому, що це перший раз при поданні позовної заяви суддя поважав, що вона не була подана належним чином і залишив її без руху. Тоді позивач повторно звернулася до суду з метою захисту своїх прав і під час розгляду справи попередніми судами були допущені певні порушення процесуального права, про які зазначив Верховний суд. Тому суд відправив справу на повторний розгляд для того, щоб суди мали можливість усунути порушення, які були допущені попереднього разу. Ефективність не змусила себе чекати. В порівнянні з першими двома позовами вдалося досягти певних успіхів, результати яких можна буде побачити вже на наступному розгляді. На судовому засіданні ми безпосередньо залучили саме співвідповідача відділу охорони здоров'я, оскільки саме на це вказував Верховний суд при розгляді справи, що не було залучено співвідповідача. І позивач і адвокат між тим зазначають, що шанси виграти справу залежать від доказів і відношення до процесу обох сторін. І з тими матеріалами, що вже долучені до справи, ймовірність виграти справу досить висока. Залишається лише дочекатись наступного суду. Під час обшуків на деревообробних підприємствах на Рахівщині службовці СБУ виявили кругляк невстановленого походження. Слідчі дії проводилися у рамках кримінального провадження за ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених статтею 364 частиною 1, статтею 367 частиною 1, статті 201-1 Кримінального кодексу України щодо зловживання службовим становищем з боку посадових осіб лісової охорони та розкрадання лісопродукції Лазищинського лісництва ДП «Ясінянське МЛГ». За результатами проведення слідчих заходів на територіях підприємств виявлено значну кількість круглого лісу невстановленого походження, пиломатеріалів та необлікованих засобів деревообробки. Окрім цього, виявлено відсутність на окремих підприємствах дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та неоформлених згідно чинного законодавства працівників. Фігуранту кримінального провадження лісничому Лазищинського лісництва ДП «Ясінянське ЛМГ» оголошено повідомлення про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Через КПП «Тиса» намагались провести китайського товару на 3 мільйона гривень. Як зазначає прес-служба ДФС Закарпаття, у вантажівці перевозили товари широкого вжитку на суму понад 129 тисяч доларів США. Продавцем було китайське підприємство, а покупцем – підприємство із міста Дніпро. Перевіряючи документи, митники побачили неспівпадіння у кількості наявного товару та вказаного у документах. У документах не були вказані жіночі джинсові куртки, різні розміри та торгівельні марки, біжутерія, обручі для волосся, блискавки для одягу, наручні годинники, рулони із сіткою різних розмірів та кольорів. Всього 18 761 штуку орієнтовною вартістю 3 мільйона гривень. Митники додають, що такі дії є порушенням митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України.
Учора ввечері військовослужбовці Чопського загону знову стали на заваді сигаретному бізнесу на державному кордоні. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», який прибув у пункт пропуску Тися на виїзд із України, у прикордонників виникли підозри щодо можливої наявності у ньому сховків. Згодом під заднім пасажирським сидінням прикордонний наряд спільно із митниками відшукав тайник. Аби змайструвати схованку, наш співвітчизник облаштував подвійне днище, куди помістив 1000 пачок тютюнових виробів, переважна більшість із яких без акцизних марок. Доступ до тайника став можливим після зняття декоративної обшивки підлоги та її демонтажу. Виявлені тютюнові вироби вилучено в установленому законодавством порядку. В Ужгороді зловмисник пограбував перехожого та сховався у кущах. 24 липня близько 2 години ночі екіпаж патрульних отримав виклик про грабіж на вулиці Підградській в Ужгороді. Прибувши на місце події, поліцейські з'ясували, що біля автозаправної станції до заявника підійшов невідомий громадянин, який силоміць вихопив сумку з документами та грошовими коштами потерпілого і втік у напрямку вулиці Електрозаводської. Через кілька хвилин схожого за описом чоловіка поліцейські виявили у кущах неподалік стадіону «Спартак». Під час поверхневої перевірки у кишені громадянина виявили посвідчення заявника. Тож у підсумку всіх учасників подій доставили до Ужгородського відділу поліції для з'ясування всіх обставин події. У діях правопорушника вбачають ознаки криміналу. Фейковий керівник податкової Закарпаття дзвонить людям та вимагає гроші. У ДФС Закарпаття розповідають, на Закарпатті знову активізувалися телефонні шахраї, які представляються керівником ГУ ДФС Закарпаття. Податківці кажуть, шахраї дзвонять підприємцям та погрожують контрольно-перевірочними заходами бізнесу, якщо ті не здійснять перерахунок коштів на їх рахунок. У зв'язку з цим звертаємось до громадян та підприємців. Будьте пильними, не піддавайтесь на провокації. З метою забезпечення оперативного реагування на дзвінки шахраїв при наявності фактів просимо звертатись до органів МВС за номером телефону 102, зазначає ДФС. Представники перевірки ЮНІСЕФ кажуть, закарпатські медики знають, як проводити щеплення, зберігати вакцини та підготувати пацієнта до щеплення. Тому жителям краю не варто хвилюватися, а йти щепитися як від кору, так і дифтерії. Вакцин згідно календарю щеплення в краї вистачає. Тут вони пишуть температури, дівчатки. У них все красиво, вони мають мати термометр на поличках, у боковій. Гарно зберігають вакцини на тих поличках, які вони мають бути. Нічого не дотикається до стінок. Кожну температуру, кожен день вони контролюють. Надія Бунько уважно перевіряє, як сімейники Ужгорода зберігають вакцини. Спілкується із лікарями, чи знають вони, як підготувати пацієнта. Перевірила і сам процес щеплення, каже. В Ужгороді фахові лікарі. Проводиться моніторинговий візит. Це спільно з Міністерством охорони здоров'я, також благодійним фондом ООН ЮНІСЕФ і громадською організацією вакцинація. Вміють зберігати вакцину, знають, куди класти, куди колоти. Це дуже приємне враження. Представниця ЮНІСЕФ переконує, в Ужгороді щепитися не страшно. Лікарі знають всі правила. Самі ж медики переконують, вакцин в місті вистачає. Тому запрошують містян зміцнити імунітет від кору, дифтерії та інших недуг. У всіх амбулаторіях міста є всі наявні, всі вакцини наявні, які є по календарю щеплень. Також забезпечені от тепер в зв'язку із напруженою ситуацією по кору. Ми вакцинуємо від кору всіх, починаючи дітей як по календарю щеплень, так і всіх дорослих будь-якого віку. Тому хто би не прийшов в амбулаторію, він отримує ті вакцини, які йому потрібно, чого він немає на даний період часу. Вакцини, кажуть, якісні. Щепитися, до прикладу, від кору радять не тільки дітям, а й дорослим. Головне на момент щеплення бути абсолютно здоровим. Вакцинована людина, вона захищає як себе, так і ту людину, яка не має можливості вакцинуватися по медичних показах. Бо є люди, які по стану здоров'я, їх вузьке коло, але вони не можуть щепитися. І також вакцинована людина, якщо захворіє з якоюсь захворювання, яка вмістить вакцину, вона переносить це захворювання в легкій формі. Лікарі наголошують, вакцинації боятися не варто. Пам'ятайте, щеплення захищає організм від важких перебігів, інфекційних захворювань, допомагає організму набути імунітет від різних недуг. На Виноградівщині, окрім городництва, місцеві займаються ще й вирощуванням квітів. У їх теплицях завжди яскраво, адже на зміну одним квітам приходять інші. Більше про квітковий бізнес розкажуть мої колеги. Вирощувати квіти – робота не з легких. Рослини потребують щоденної уваги, а починається все ранньою весною. Починається він навесні, з весни. Чи беремо черемочки, такі малесенькі, і починаємо з ним працювати.
Спочатку маленький стаканчик садимо, а потім вже як набирається форму, кущ маленький такий і в більшість такі великі горшечки. Якщо дотримуватись всіх умов, то восени квітки порадують своїм цвітом. Ну, все залежить від сорту рослини, від яка квітка велика і термін притіняння. От ці пленки ми притіняємо, що у нас кош цвіла. Орієнтуються власники квіткових теплиць на місцеві ринки. Великий попит на квіти і в решті регіонів. Пан Андрій вже не перший рік в цьому бізнесі. Каже, у рослини є багато природних ворогів. Шкідники – це тріпс, кліщ, пля, білокрилка. Багато треба обробляти кожну неділю, кожні 10 днів. Хвороб – то фітофтора, вертициліоз, гаржа, біла гаржа. Теж треба кожні 7-10 днів обробляти. Рослина вибаглива до освітлення та ґрунту. Щоб квіти рясно зацвіли, потрібно створити їм належні умови, а ще добре знатися на особливостях вирощування цієї квітки. Сортів є, може, 20-25. І є ранні сорта, є 37 неділі, 38 неділі, 40 неділі, 42 неділі. Червона, жовта, біла. Там по сортах то різні, як Каміна, Ремос, Авалон. Авалон Пінк, Авалон Розе, Авалон Ред, Авалон Голд. Ну, різні. Багато сортів є. Хризантеми, хоч і родом з Китаю, однак чудово прижились на Закарпатті. А працьовиті селяни добре освоїли процес їх вирощування. Ну, а результатом можна буде помилуватись вже восени. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Аварія на водоканалі, вирішення проблеми. Водоспад здоров'я, туристична родзинка. Такими подіями запам'яталося 25 липня. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Вдалих вам літніх днів та бережіть себе. Бувайте!